Найбільше британський банк Lloyd's продав німецьку страхову компанію спільному підприємству приблизно за 300 мільйонів євро. Угода не лише влила додаткові мільйони у банківський капітал, але, як вважають, може підштовхнути британський уряд продати свою частку у компанії. Скарбниця Великої Британії володіє 40% акцій Lloyd's. Уряд заявив, що немає жодних планів щодо дати або ціни, але призначив комісію, що визначить ці умови.